У майбутньому люди зможуть літати, переконані в Смітсонівському інституті США. В одному із торговельних центрів Вашингтона науковці організували демонстрацію польотів із реактивним ранцем. За допомогою стисненого водню і азоту людина може забути про земне тяжіння. Паливо для ранця обезпечене від вибуху. Однак для того, щоб провести акцію, знадобився спеціальний дозвіл від федеральної авіації. Адже злітний майданчик розташований неподалік Білого дому.